На поле виталкувати. Робочий день в розгарі. На ухабах, це ж вперед через секучки приїжджаємо. Вирвало трошки циліндрик. Ну, польовий швидкий ремонт. Коротше, вирвало його з яблучка. І він з цього вискочив, перескочив. Коротше, капут яблучка. Швидкий ремонт, два почіпника. 206-й. Один 202-й чи 203-й. Гаєчка зверху. І далі трактор може роботи. Щось ще сапуть там туди. Да, от такий день починається, як завжди, з приключень. Ну, буває рідко без приключень, але в основному з приключеннями. Ну що, будемо роботи? Поле не стоїть, погода така, ну хороша, туманна, свіжувата. Білорус не то 920, не то 82. На холодну роби. Хоч і термостат стоїть, але не вистачає термостата на боковинки ставити, щоб прогрівався. Там он напарник шурує, теж толкає. Шайби контрагаючий тут прорізик вставляється. Не було, молоточком он по краю розплескало, щоб вона не викрутилась. Потім чуть натяжечку піде, буде нормально. Буде ходити. І от такі кучечки трудові будні, бля. О, поїхали. Кучки такі об'ємні, по три беремо. Тяжело більше брати. Так от поїхали процесом вдвоєм на полі от цілий день. Що там думаєш, з чого починається виноградарство? Усе, з вигрібання, виталкування. Ну, обрізка в першу чергу, вигрібання, виталкування. Вози отаку. А потім уже грони, виноград, кучі всі технічні. Трактора, які сипляться всю дорогу. Одним словом, метал не видержує оцю ізрівательську нагрузку, лопає по-живому воно. Просто лопнула щита. Називаю. Цілий день щось лопає. Що я поставлю? Подожмем трохи, бо відпускаюся. Так що от такі от вони трудові будні.